Керівниця ліцею Віра Браванчук каже, вирішили зробити це саме у День Героїв Небесної Сотні. Гроші здавали усі 30 працівників закладу – і педагоги, і технічний персонал. Зібрані 17 тисяч гривень пішли на придбання деталей FPV-дрона. І щоб нищив наших ворогів. Ось це основне, яке ми хочемо. Ми дуже вдячні хлопцям за те, що ми можемо навчати дітей, що ми можемо приносити те розумне вічне для наших діток, що ми можемо виховувати підростаюче покоління гідними патріотами нашої держави. Волонтер зведеного загону Збройних сил України з Ліптахи Олексій Зєліков розповів, що працівники ліцею оплатили деталі 8-дюймового дрона «Камікадзе», який здатен уражати як рухомі, так і нерухомі цілі. Фактично, це баражуючий боєприпас з навантаженням до 2,5 кілограм. Це чергова генерація дронів «Камікадзе», яких виробляє наша команда. За словами Олексія, все більше колективів, підприємств та освітніх закладів долучаються до збирання грошей на придбання таких пристроїв. У Веснянській громаді з листопада 2023 року школярі складають дрони «Камікадзе». Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.